і було згадано, що власне усі ці заходи робляться з метою забезпечення сталого розвитку. Якщо подивитися, скажімо, підхід європейський сьогодні і взагалі розвинених країн, то цей сталий розвиток забезпечити чотирма чинниками. Там є екологія, розвиток екології, соціальної сфери, економіки і культури. Але от в нас чомусь до сих пір спостерігається такий буферний підхід. Культура окремо, це окремо, це окремо, це окремо. І якщо подивитися, яку роль відіграє культура сьогодні у забезпеченні того сталого розвитку, то чомусь більшість у нас зосереджується на збереженні культурної спадщини і розвитку туризму. Але, власне, яку роль відіграє культура у розвитку, тобто культура як характеристика суспільної групи, раз. Друге – це культура і економіка, розвиток творчих індустрій. Три – це є культура у забезпеченні, власне, збереження екології, це буде три. І чотири – це є культура у соціальній сфері. От мене цікавить, розробка конкурентоспроможності Львова, вона би повинна була зачепити оці чотири напрямки, як мінімум, щодо бачення розвитку культури. Скільки я розумію, в нас є от поки що два – культура і туризм, і культура, і свої, власне, збереження культурної спадщини в основному. Але, власне, комплексно отакого підходу і, власне, розробки конкретних заходів, що треба зробити, щоб цю культуру розвинути і яким чином. Власне, стратегія – це довгостроковий проєкт розвитку, правильно? Яким чином, власне, оці заходи мали б розвиток культури у цих всіх сферах і культури, зокрема, як у різних галузях, тобто облік культурних ресурсів, їхній потенціал для розвитку. Наскільки я розумію, поки що у розрізі конкурентоспроможності про це комплексно не сказано ні слова. Тому проблема, що якраз того немає. Ми інвентаризували все, що є. Є охорона історичної спадщини, є основна єдина стратегія культурного розвитку Львова, напрацювання, які зараз Центр культурного менеджменту робить. Місто не має стратегії, допустимо, культурного розвитку. Сьогодні ми слухали те, що говорили. Ну, добре питання, а хто повинен, я наскільки я розумію. От існує проблема на сьогодні основна яка? Собі громадська організація розробляє стратегію розвитку, там якісь науковці займаються. Питання, кому це потрібно? Тобто, як на мене, тоді дійсно повинна ініціюватися ініціатива йти зверху. Давайте ми розробляємо стратегію. Ми спускаємо, є певна, скажімо, якісь заходи там, реклами, піару. Щодо ця стратегія розробляється, прошу висловлюйте свої пропозиції, давайте своє бачення. Власне, для того ми сьогодні зібралися. А це дуже ризикований підхід ініціювати саме на початку створення стратегії, тому що є, тобто тут легко дуже легко підготувати якийсь документ, сказати те, що ми найкраще напрацювали, і за 116. Ні, я маю на увазі не це. От скажімо, є, наскільки я розумію, що сьогодні от нам презентувати частина програми, які вже реалізовані. Ні, Ні, я не кажу про першу, кажу частина програми, які вже реалізовані. Як це стосується стратегії конкурентоспроможності, наскільки я розумію, що стратегія – це бачення в майбутньому? Це в розрізі того, що було зроблено. Тобто, що ми мали, з якими стикнулися, допустимо, реалізація програми вже є, з якими вони стикнулися, з якими проблемами, які вони виділяли, що вдалося, що не вдалося. Тобто ми вже маємо відправний пункт, тобто є напрацювання, їх не потрібно ігнорувати, проєктувати щось нове. Були напрацювання, їх проігнорувати. Зрозуміло. Добре, а де звіт відділу культурних індустрій міста Львова? От питання. Ну є ж відділ культурних індустрій, який займається розробкою, власне, підтримкою соціокультурних проєктів, який би фактично мав би орієнтувати цю стратегію? Застрілили. Ні, ну питання. Питання тоді, чи ефективною є робота цієї інституції як такої, яка займається, власне, розробкою окремих, от фактично, наскільки я розумію, наш відділ культурних індустрій більше займається вибором проєктів, які потрібно підтримати. Але чи самі вони займаються розробкою якихось заходів з точки зору міста розвитку культури? Розвиток, власне, не тільки збереження, не тільки якась там статистика, а власне розвиток. Представників управління культури і туризму немає. Скільки я розумію, проходив пан Андрій Сліда, прийшов. Так що ваш запит залишається без відповіді. Були запрошені. Я сижу і слухаю, і пробую самому для себе зрозуміти, що від мене сьогодні хочуть. Мене звати Славюк Андрій, я перепрошую, не представився. Я знаю. Пане Андрію,
стратегія економічного розвитку розроблена, це останній, це моніторинг року. Це одна із 115 стратегій розглядається. Якщо це є парад стратегії, я розумію, завдання параду стратегії – це показати, що було багато документів, які розроблялися, але вони неефективні. В сфері культури таких документів, розроблених на рівні міської ради, майже немає. Ну, за винятком положення про соціокультурний проєкт, який, можна сказати, це одна із таких новацій, яка має свої і позитивні, і негативні сторони. І одна з негативних сторін тут дуже яскраво проявляється. Я вам зараз бігаю і дзвоню, я можу з'ясувати, де 21 тисяча поділася на реалізований вже проєкт. І це є, з одного боку, нормативи фінансування, які є, які би треба було якось змінити і впливати, вже кілька було спроб на державному рівні, з другого боку, ту бюрократичну схему і критерії визначення кращих проєктів, тобто відбору тих проєктів за участю. Але це є, можна сказати, одна із позитивних речей, яку можна теж включити до цього параду стратегії, які можна покращувати. З іншого боку, є відповідно на обласному рівні, на державному рівні, в галузі культури були нормативні документи, прийняті після 2005 року концепція державної культурної політики в галузі культури, яку мали були реалізувати до 2007 року. Є програма розвитку культури урядова, тобто там є дуже гарні слова. Бо розробляли методично, їх розробляли вірно, але вона не реалізується. Це теж питання, чому не реалізується. Якщо, я так розумію, якщо є це парад, то значить ми дивимося на параді, хто як себе, як виглядає, як себе поводить, чому це так є. І цей парад стратегії мав би включати в себе в поле зору ці всі речі, які впливають на культурне середовище міста. І щоб потім можна було розглянути культуру в контексті стратегічного розвитку міста. І, власне, тут і ці культурні індустрії. І мене так це дуже втішило, що створили таку структуру при управлінні культури. А чому вона не працює? Чому? Або чому вона так саме працює? Це теж важливо би було розглянути в цьому контексті. Мені здається, що нам навіть і немає дуже багато щодо аналізу, бо про зроблене, а треба подумати про те, як культуру розглянути як чинник сталого розвитку міста. Цей культурний ресурс, його описати і визначити, які необхідні дії для того, щоб цей ресурс запрацював на сталий розвиток міста, розвиток громади міста, а туристи вже будуть до того приїжджати, і тоді вони будуть приїжджати ті, які треба. В гості.